Baby, back. Back, right! Она была очень зла. Она зла была за то, что ей не дали жить, как она хочет. Я не знаю, из чего они состоят. Они обожжены после взрыва. То ли пластик, то ли металл, непонятно. Но это осколки гранаты. Их витащили уже в Чехії, в Граце-Кралові, із голови і локтя. Я цього не розділяла, бо в глибині душі, звісно, мені не хотілося, щоб відпускати людину, яку я вже люблю, в таку ситуацію, яку я приблизно розумію. Пролетіла FPV, і я вспомнила про Бабу-Ягу. Не заставляйте, дорогие, нас водить однополые браки. Не будет это в Беларуси, по крайней мере, в ближайшее время, ну, пока я президент точно. Коли ми розмовляли вже більш серйозно про шлюб і так далі, то ми зійшлися на думці, що хотіли б зробити це після закінчення війни в Україні. І вона казала, я себе увидела тут. Ось тут зараз происходять історичні події. І моє місце тут. Жити вона дуже хотіла, бо дуже багато планів було якби після війни. І дуже багато вона зі мною цих планів будувала. Ось, і нічого такого, що вона там їхала туди помирати, то... Единственное, что они понимают, свидеть в башке. Нельзя с ними больше ничем говорить. З Марією познайомилася на початку літа 22-го року. Це було в хабі, де допомагали українцям. Були питання з документами, якась психологічна допомога. Я приходила туди до психолога, і вона там працювала як волонтер. Вона допомагала знаходити житло для біженців. Коли я побачила, я зрозуміла, що це дуже доросла емоційна людина. Вона має якийсь досвід за своїми плечима. І вона виглядала дуже серйозною і якось, можна сказати, випромінювала таку енергетику якусь, що хотілося розмовляти. Було цікаво. Hi, nice to see you. Promiň, já jsem Kateřina Vantišová. Mě taky těší. Odležte si, pojďte dále. Děkujeme. Я підійшла до неї одразу, але я пам'ятаю тоді, що ще не придумала, що саме я буду їй казати, бо я просто хотіла познайомитись. Перше, що прийшло в мене до моєї голови, це спитати, як тут працюють волонтери, і взагалі які тут умови. І ми якось так розговорилися, і я взяла її контакт. Це була доволі коротка розмова. Ось, але вона мені сподобалася прям, я думаю, з першого погляду, бо коли вона розповідала щось, то я себе ловила на думці, що не чую прям всього, що вона каже, бо я дивлюсь на неї і думаю, вау, така гарна і така розумна. І мені було трошки соромно, бо я дуже боялася, що вона мене щось запитає, а я не чую, що вона каже. І буде якась така трошки неловка ситуація. Декілька днів я чекала, поки вона мені щось напише. Я зрозуміла, що у неї не було мого контакту. І я просто чекала, поки вона мені напише, хоча це було неможливо. І вона вже теж почала переживати, що я їй теж напишу, бо я ж взяла свій контакт, але повідомлення немає. Тому такий трошки сюр вийшов. Десь пройшло 3 дні, я написала їй сама. Ми спілкувалися як знайомі, потім вже більше як друзі. Тобто перші, напевно, півроку ми просто товаришували. Мы стояли мирно и просили их опустить щиты, кричали, что мы за мир. Вот помню, нас поливают водой, и после этого взрыв, я лежу на земле. Больше ничего толком не помню. Вона майже одразу мені сказала, що вона втратила слух на одне вухо, і
попросила мене розмовляти іноді трошечки голосніше. Розказала, що у неї лопнула барабанна перетинка на протесті в результаті травми. Я можу сказати, що вона цього ніколи не соромилася. Вона питала мене, чи не втомлююсь я повторювати щось, коли вона не чує, бо, наприклад, там я могла повторити 2 рази чи 3 рази. Ось, але для мене це ніколи не було проблемою. Я думаю, що це просто травма, яку треба було поважати. To bylo na začátku roku 2022, kdy já jsem pronajímala byt, který je tam vlastně v tom vedlejším bloku domů a vlastně moje známá, která to pro mě dělá, tak vlastně Marii přivedla. Myslím, že jsme obě našli v té druhé zalíbení, že jsme opravdu jako se vlastně zkamarádili. Já jsem jí pak dělala takovou tu jakoby náhradní matku, neustále jsem jí připomínala, jako ať na sebe dává pozor a takový ty věci, co asi starší žena prostě té mladší říká. Marie od první chvíle prostě byla osoba jako jiná, byla charismatická osobnost. Через півроку якось я покликала її кудись вийти. Для мене якби це було побаченням, і я думаю, що вона теж зрозуміла, що це має бути побачення. Тому вона погодилась, і ми разом сходили в кафе, в якийсь бар. Вона розповідала мені, що вона сумує саме за Білоруссю, як за країною. Тобто вона сумувала за Мінськом, вона сумувала за краєвидами, за природою. Вона дуже любила цю країну якби окремо, не дивлячись на режим, який там, на людей, які там залишились. Коли її евакуйовували з Білорусі, то у неї була одна коротка розмова з матір'ю її в лікарні, коли вона потрапила туди після протесту. І мама приїхала туди до неї. Вона сказала, що не розуміє, для чого Маша взагалі поїхала на ці протести. Вона звинуватила її в тому, що Маша отримала таку травму. И это была их остання зустріч. Я не знаю, из чего они состоят. Они обожжены после взрыва. То ли пластик, то ли металл, непонятно. Но это осколки гранаты. Их вытащили уже в Чехии, в Грасо-Кралове, из головы и локтя. Самый большой, по-моему, из головы. У меня там шрам еще под волосами, его не видно. Оттуда вырезали. Ну и из локтя самые крупные, потом вот эти. Потім почалася евакуація білорусів по програмі «Медевак», яку організувало Чешське міністерство внутрішніх справ. Часто люди приезжали просто с заплечником, некоторые приезжали зимой, и у них не было навіть теплих речей. І я і ще інші білоруси почали просто збирати речі, які потрібні людям. Я почала робити курси чеської мови для білорусів, які приїхали в Прагу, тому що тоді ще при міністерстві не почали працювати ці курси мовні. Був потрібний час, щоб увогуле все це завертілося, тому що таке було вперше, щоб громадянська супольність Білорусі працювала ось з Міністерством внутрішніх справ Чеської Республіки. І це все якби некий час займало. І тому я пропонувала білорусам, які сюди приїхали, що вони можуть зі мною займатися, зрозуміло, безкоштовно, чеською мовою. Я тут живу з 2014 року. Узимку 2020 року я працювала онлайн з дітьми, тому що я наставниця, і я якби вчила чеській мові дітей. Ось, і спробувала робити це з білорусами. І спочатку до мене на ці курси прийшов Микита, це сябр Маші, з яким я набула в Білорусі на протестах. Потім, напевно, я так розумію, Микита розповів Маші, що ось він займається зі мною, там є ще інші білоруси, і вона так само долучилася онлайн до курсів, ну не курсів, а до уроків чеської мови, які я вела. Ми почали зустрічатися, вона запропонувала мені зустрічатися, я погодилась. Пройшов ще місяць після того, як вона запропонувала зустрічатися, і вона вже підписувала контракт. Тому ми провели тут не так багато часу спочатку. Далі вона вже воювала в Україні, і я приїжджала до неї просто в Україну, в міста, в яких вона була, і коли вона могла зустрітися зі мною. Тобто, здебільшого це був Львів.
Котеночек. Тебе підвести? Ні. Ні? Машунечка наша. Дівчинка, ти бачиш, ми фотку поміняли. Зробили таку непромокаєму. Угу. Коротше, поняв, да? Я ж перший раз. Она так улыбается, как она стоит перед глазами. Вообще живая, да. Легіон, другий інтернаціональний, задумувався як підрозділ, в якому була би левова частка українців, білорусів і грузинів. На шевроні було 3 прапори. Червоно-чорний – це прапор боротьби визвольної українського народу проти імперії. Це БЧБ, біло-червоно-білий прапор вільної Білорусі, і був грузинський прапор, прапор Сакартвело. 3 народи, які борються та декілька сотень років проти Російської імперії, вони об'єдналися в одному підрозділі. Я погодив цю ідею легіону з генералом Залужним. У мене навіть відбулася зустріч з ним особисто. Як наслідки цих зустрічей, як наслідки цієї роботи, до нас стали прибувати білоруські добровольці. Просто одного дня в нашому наметовому містечку, в одному з навчальних центрів на території Західної України, я побачив маленьку тендітну дівчинку. Я бачу, школярка така, знаєте, така старшокласниця така. Я, боже, дитина, кажу, що це тут робиш? Вона командир, бажаю здоров'я, вона зразу зрозуміла, змалювала, хто я такий, розповідала, що командир Санта, да, побачиш. Вона зразу мене якось впізнала, да, о, командир, бажаю здоров'я. Я кажу, откуда ти знаєш, що я командир? Вас, не впізнати дуже важко. Да? Там слово за слово розговорилися, що да як. Якраз це біля вашого намету відбулося знайомство. Да, біля твого намету, бо у нас намет був, де жили медики, саме медики. А Лесь у нас був тоді, у мене виконував обов'язки начальника медслужби, до речі. Тоді, коли нікого не було, я кажу, що Лесь, приймає господарство, да, розвиває цю медичну службу. Він бос, і тут я, логічно, да, так, дитина з'явилася, треба її до батька. Да, знайти їй родину, батька. Я кажу, все, приймай. Кажу, дитину, займайся. І якось він її зразу отак окучив. Вони подружилися. З'явився Мінськ і Штунгус з'явився. Теж 2 білоруських добровольця. І як така тусовка. Да, ювелір, Мінськ, Штунгус і Маша наша. Я говорю, Марічка, кажу, який у тебе буде позивний? Зовіть мене Одіссей. Я говорю, ох, пафосно, кажу. Да, це пафосно, Одіссея. Ага, цілку зрозумів, хай буде Одіссея. А може я буду інколи Марічка називати? Можна, каже. Да. Ми якось разом читали Одіссею Гомера, і до неї прийшла така ідея, що вона могла б брати якийсь позивний, пов'язаний з міфологією. Ми читали саме Одіссею, і якось вона запропонувала це, зупинилася на цьому варіанті, спитала у мене, мені здалося, що він може бути цікавий, а потім вона сказала, що їй цей позивний буде нагадувати і про мене також, бо я з Одеської області, і вона таким чином віддавала повагу і мені цим позивним. Але він був доволі довгий, і позивні здебільшого обирають якісь короткі, які добре запам'ятовуються, тому майже ніхто її на цей позивний не кликав. А коли вона сказала своєму побратиму, що вона обрала саме такий позивний, то він жартував, що він буде скорочувати його до Адік, щоб було як фірма спортивного одягу, Ось. Але здебільшого її кликали на ім'я. Як? Научи його. Маш. Маш, как делать? Вот так вот. Опа.
Ага. Маш, Маш, так делай. Я купил машину там, для лучшего передвижения, скажем так, для хранения своих вещей, потому что ну, жилья, понятно, что у меня как бы знакомых, родственников нету в Украине, вот, то как бы все вещи мы хранили в моей машине, мы вместе ездили, вот. И ее глухота меня просто умоляла, потому что я тоже глухой на правое ухо, и мы друг другу кричали всегда в машине. Ну, как бы в этом смысле мне с ним было очень легко, потому что в обыкновенной жизни я переспрашиваю 2 раза, а 3-й раз мне уже немножко стыдно переспрашивать. А с Машей мы могли друг друга переспрашивать на 10 раз. Мы слушали музыку всегда, что все знали, что это мы едем или кто-то. Що вона трошки розповідала про свій досвід в Білорусі, як це було, і вона зазначила, що вона працює тут на роботі в Чехії, але вона їй не подобається, і вона дуже хоче продовжити цей супротив якось по-іншому, бо протестів, за її словами, їй було недостатньо. Вона відчувала, що нічого не змінилося, що результату ніякого не було. І тому вона почала розглядати варіант доєднатися до Збройних сил України. За рік до цього її друг доєднався до Збройних сил України, теж білорус. І я думаю, що це був якийсь спусковий гачок. На першій нашій зустрічі вона зазначила, що у неї є досвід, тобто вона щось знає в медицині, тому що вона вчилася декілька курсів в ветеринарній академії. І вона одразу ж сказала, що я хочу бути на медеваку. Я запитала, і чому вона хоче прийняти таке рішення. Вона сказала, що дійсно, що вона вважає супротив в Білорусі провальним, що він ні до чого не призвів. І в неї було якесь таке відчуття незавершеності, і вона хотіла боротися далі, бо вважала, що шлях до вільної Білорусі тільки через Україну лежить. Тому вона мені казала, що кожен білорус, який хоче бачити Білорусь вільною, він має воювати на боці України. І в цьому плані вона була так доволі радикальна. Ну, тоже хорошие пацаны были тоже. Эти колумбасы. То маленький, блин, как бегал, короче, с этими РПГ, короче, с автомата. Тогда было такое еще. Вместе поработали на позицию, короче, отбили, штурмовали. До нас почали приходити нові люди, там, ну, у нас, на жаль, були втрати. І в один чудовий день я виходжу з намета, вранці щось там планую свій день, повертаю голову наліво, в сусідньому наметі стоїть така биліночка, тростіночка, така дівчинка, я такий думаю, господи, це що за дитя? Це перше таке враження було. Потім вже ми узнали, що ця дитя має, знаєте, такий залізний характер, і дай Бог кожному. Світла маленька людина, яка робить навколо себе світ краще. Немногословна, але завжди по ділу, обґрунтована. Ну, в общем, така повага у мене до неї, таке враження, і ну, це важко навіть підібрати слів. Вона спочатку потрапила до медиків, до вас, в медзвод. Вона була бойовий парамедик, освоїла цю справу, показала себе з найкращої сторони. Тобто вона виконувала хладнокровно все в умовах обстрілів. Потім вже, ну, коли дійшло до вже виїзду на схід. От. Але в той момент і до того був в медвзводі.
Да, как раз. І я, от он далі розкаже, і мені так було добре на душі, що да то, як, знаєте, як от так своими крылами над этой маленькой Машей раскрыл свои крылья и вот так ее оберегал кожен шаг. Кожен шаг, кожен шаг. У меня в Грузии есть дочки, несколько годов малее, чем Машка. Похоже было на мою старшую дочку. И посмотрел, девочка, маленький, такой, как-то его одного, я думал, что это тяжело будет. Но не тяжело, нормально, у него все. Как-то такое ощущение было, как свою дочь увидел. Как раз, когда она приехала, тот же день, рассказывает, что у меня нет опыта медицины, но, говорит, я учился на зооветеринара. Вы там посмеялись тогда, посмотрели, в принципе, органы одинаковые, говорю, все. Маша готовый специалист. В принципе, говорю, все один и то же, говорю, ничего там сложного. Мы не ходим до 4, на двоих ходим, говорю, это тебе не помешает. Глена его учила очень много чего, она же по-английски хорошо говорила. Из утра до вечера что-то писали, что-то там, обсуждали, теорию проходили, практику проходили. So when I finally took her on her first evacuation, it was pretty simple. It was like one guy who had a bullet wound to like the thigh, butt area, and I was like, Masha, do you want to tamponade this? Do you want to pack this? She's like, yes, I do. And I remember we were sitting there and I was like helping her with her technique as she was doing it. And she's like, I'm telling you, it's not going in any deeper. And I was like, trust me, it'll keep going in. She's like, this is all I can fit in. And I was like, just feel around with your finger. It'll go in more. And so she's like, oh yeah, it does. And I remember she was trying to like put it in there. Then when she was done, we were like, how are we going to wrap this? Because it's like on his waist thigh area. And I was like, okay. And this poor guy, he didn't want to like lay down or sit down or anything. So he was like up against a truck, like with his arms and his head, like buried like that against the truck as Masha's like tamponading his leg. And it was a very funny sight to see. But I remember when we got back and we were handing them off to the doctors, they're like, show us like what happened. And so the guy pulls down his pants and Masha just puts her hands out like, this is my work. До поранення ми побачились з нею двічі. Одного разу я сказала, що я приїжджаю у Львів по справах. Вона сказала, що вона все зробить, щоб забрати мене з вокзалу, просто щоб довести до квартири, де я живу. Вона попросила дато, бо тільки в дато тоді була машина, і вона могла його просити. Розповіла йому, що ще просто там, не знаю, подруга має приїхати, точно треба її забрати. І вони з місця, де вони проходили навчання, приїхали до мене на вокзал. Ми трошки сиділи ще в кав'ярні і потім вже довезли мене до квартири і розійшлися. Це було дуже мало часу, я думаю, що до години часу. Дуже важко було якось так, напевно, приховати, що ти бачиш людину, яку ти дуже сильно кохаєш, яку ти давно не бачив там місяцями. Я дуже за нею сильно сумувала. І влітку 23-го року я вирішила, що поїду в Слов'янськ, там, де вона і знаходилася, в Донецькій області. І я їй зробила, невеликий сюрприз, бо вона не думала, що я поїду. Вона якось жартома мені сказала, що якщо хочеш побачитись, то знаєш, де мене знайти. І я купила квитки і на автобусі поїхала в Слов'янськ. І там ми провели десь 3 дні разом, бо у неї тоді були вихідні. Пролетела FPV, и я вспомнила про Бабу-Ягу. Да. Не знаю, используют ли ее пи***ры, но у нас есть. И, она обычно по ночам вылетает. Она такая потужная хуйня, такая, блядь, ее везде слышно. На несколько позиций. И она, пролетает над нами. Такое чувство, будто, я не знаю, сейчас миномет по нам отработает. Такого уж страшный. Хотя предупреждаю заранее, что Баба-Яга сейчас отработает. И она летит, и начинает по ней палить. И видно хорошо очень пострелы, в темноте такие пули полетели, они ебашат прям в несколько стволов по этой Бабе-Яге. Она такая полетела, и потом бах. Хороший такой выбух, прям под ней, где и все, и тишина после этого. Так хорошо на душе. Потужный дрон. Я тебя люблю. И я тебя.
Не заставляйте, дорогие, нас водить однополые браки. Не будет это в Беларуси, по крайней мере, в ближайшее время, ну, пока я президент точно. Не будет здесь голубизны, розовых и прочих. Ну, народ не приемлет это. Для мене шлюб як таковий ніколи не грав жодної ролі. Я цим не цікавилася, і для мене це не було важливою частиною. Але Маша любила якісь такі традиції. Вона мені казала, що хотіла б, щоб я була її дружиною. І для неї це було важливо. Я якось поступово поміняла цю думку і більше почала її підтримувати у цьому. Я бачила, що їй стало від цього тепліше, і тим паче це для мене теж стало чимось цікавим, чимось таким особливим. Коли ми розмовляли вже більш серйозно про шлюб і так далі, то ми зійшлися на думці, що хотіли б зробити це після закінчення війни в Україні, бо все ж таки стосунки було важкувато підтримувати через дистанцію, через постійне розуміння, що твоя кохана людина в небезпеці постійній, і ми подумали, що це було б добрим завершенням етапу і її служби, і взагалі війни в Україні. So me and Masha became friends really, really quickly. And yeah, she did mention that she was part of the LGBTQ community. And how it was brought up was a little bit funny. So we were drinking. And I remember all of the guys in Charlie Company had a really big crush on Masha. And so they're always like, Glenna, go see if Masha has a boyfriend, or what is her situation? Does she interested in us? And I even set up little traps for them too, because I had a feeling that Masha was in the LGBTQ. But I remember we were drinking one night, and I brought it up. I was like, all the guys in Charlie Company are bugging me about asking if you have a boyfriend or if you want a boyfriend. And she's like, no, I have somebody. I was like, oh, you have somebody? That's so cool. And then she's like, yeah, she is my favorite person in the world. And I didn't say anything when she said she, and and she kept talking about her partner. And then she froze for a second, and she's like, did I say she? And I was like, yes, you did. And I told her, it was it's okay, I'm with you, I'm in the LGBTQ as well. And then she just told me everything. Липень, да? Липень, оці два до мене підходять. Спочатку мала, а потім цей старий до мене на підсилення. Марічка каже, Санта, хочу в окопі бути бойовим медиком. Я кажу, стоп, ви ж, злажений екіпаж медичної евакуації. Тут ювелір намалювався, каже, я теж в окоп хочу, я її одну не відпущу. Це у нас було вже і літо, і зима, і осінь у нас була. 3 позиції у нас було. Ми починали з однієї позиції літо. Це позиція відділення, це повноцінний окоп, да, десь на 8 людей. Потім з'явилася позиція відповідна зима, потім літо. В серпні 5-го при виконанні бойового завдання у нас ювелір отримав важке поранення, а Мінськ у нас загинув. Вона у вересні отримала поранення руки. Да, це був чи скіт, чи щось таке було. Да, у неї було важке поранення руки, таке прожгло їй. Термітна шашка була. Вона намагалася її викинути з окопа. І пожгла собі руку. Прожгла. Завдання було виконано, шашка була викинута з окопу, пожежі не сталося, але Марічка отримала значні опіки правої руки. Я просто на тот момент был в тяжелом состоянии, и когда она мне написала «я тоже 300», то есть я перевел всю эту ситуацию насчет Маши. Да, рука, я выдохнул. Немножко надо нас понять, да, то есть рука, да, она заживет, нога, она заживет. Жив, цел. Мене запитали, ким я їй приходжуся, і я сказала, що я її сестра. Це перше, що мені спало на думку, бо я розуміла, що якщо я буду просто якась там подруга, дівчина, далі, то вони не будуть на це зважати, я туди просто не потраплю. Мене пропустили.
І провели до неї в палату, там ми зустрілися, і з того часу я майже почала там разом з нею жити в цій палаті, бо дуже важко було, їй було дуже важко з її пораненням, і вона дуже погано спала, постійно треба було ставити крапельниці, перевіряти катетери, вона погано їла. Загалом їй дійсно було важко, бо це були опіки 3-го ступеня, і вони дуже багато сил забирали на загоєння. Вона приїхала сюди на реабілітацію після поранення осінню. Я хотіла більше часу проводити разом з нею, і вона була такої ж самої думки, тому ми почали жити разом. Я допомагала їй у реабілітації, тому що їй потрібні були постійні масажі руки для того, щоб відновити рухливість. Коли ми жили тут разом, то мій батько постійно робив бутерброди або якусь ще іншу доволі легку їжу і передавав її Марії. Він постійно пакував це і казав: ось це передай Маші. Ось, і вона постійно дуже чекала на ці пакунки. Я приходила сюди вже з їжею, і вона постійно так прямо забирала в мене з руки, така: я подивлюсь, що там тато приготував там для нас сьогодні. Ось. І вони дуже добре до неї ставилися. Мама часто їй передавала якісь солодощі, бо мама їздила в Україну за станом здоров'я і часто могла привозити сало або цукерки, що завгодно. І постійно це були теж окремі такі пакунки, це окремо було для Маші, я їй все це носила. Ось, тому так, вони дуже тепло до неї ставилися, вони її прийняли як другу дочку, напевно. Я заехала в новую квартиру, это был листопад, и она как раз была тут на реабілітації. І я закликала усіх моїх знайомих, яким я допомагала на медиваку. Гэтых беларусаў я закликала до сябе і закликала Машу таксама. І яна прыехала, усе вельмі рады былі яе бачыць, таму што вельмі доўга не бачыліся, яна ўжо ваявала. І гэта быў апошні раз, калі мы бачыліся. Я памятаю, што мы стаялі з ёй на маім пад'ездзе, палілі на балконе, і яна казала, што яе найлепшая праца ў свеце, што яе самыя афігенныя людзі вакол яе, і яе стільки кохання було в очах до гэтых людей, до гэтай справи. Я на гэтым жила. Jo, to znamená, že v srpnu my jsme byli zrovna na dovolené, takže vlastně policie mě kontaktovala telefonicky. A volala mi tady prostě z lokální buňky, že se jako nemůžou dostat a že hledají Marii, jestli u mě bydlí. Tak já jsem potvrdila, že je u mě hlášená, což byla. Vyšlo najevo, že Červený kříž běloruský kontaktoval náš Červený kříž a ten, protože osoba vlastně nebyla dohledatelná, požádal policii o dohledání té osoby. Čili se otevře vlastně klasický případ hledání nezvěstné osoby. A tudíž se na to musí nějakým způsobem reagovat. Takže se mě vlastně ptali, jestli mám nějaký kontakt. Kontakt jsem měla. Vlastně kontaktovala jsem Marii, jestli se s nimi chce spojit. Protože o to jsem byla požádána. Marie se zdráhala, po nějaké době vlastně souhlasila s tím, že skontaktuje ten Červený kříž, což vím, že se neodehrálo a vlastně měla jsem vyřídit, že je v pořádku. V té době byla v pořádku ještě a v podstatě z té komunikace vyplývá, že ten Červený kříž nechtěla kontaktovat, protože se bála, protože vlastně psala, že jaksi režim Lukašenkův má pod kontrolou vlastně ten běloruský Červený kříž. А že by to було небезпечно як про неї, так про її камаради на фронті. Пізніше вже вона мене знайшла, ми поспілкувалися, і вона висловила бажання, каже: а можна я, коли повернуся, я вже не буду в медичній службі, не буду в медиваці, взагалі не буду жодного відношення мати до медичної служби, можна я буду вбивати? Я: Маш, поясни. Можна я навчуся на снайпера? Я кажу: мститися хочеш? Вона каже: да.
Ну, я з розумінням поставився, кажу, ну що, ну тут дискусії вони не доречні. Давай до Халка. Халк у нас був на той час вже інструктором з вогневої підготовки. Він спочатку починав як командир нашого відділення снайперів, потім він сам отримав поранення і вже після лікування він повернувся в батальйон і я його призначив інструктором з вогневої підготовки, з інструктором зі снайперської справи. І вже це ми мовою ведемо про десь весна 2024 року. Я кажу, Халк, давай, займайся тоді Машкою, давай, протестуй її, скажи мені, що вона, там буде щось, чи потенціал є чи ні. Через деякий час, там тиждень-два, Халк мені доповідає, що, толк буде. Зрозуміло, що всі ми хотіли, напевно, мені було б легше, щоб Маша просто взяла, розірвала контракт і поїхали в Польщу. На Новий рік, 25-й, я приїхала у Львів. Я дуже сильно хотіла з нею побачитися. Вона на той момент була в Слов'янську. І я дуже сподівалася, що вийде побачитися, але її, на жаль, командування не відпустило хоча б декілька днів. Саме свято Новий рік 25-го якби не разом. Потім я повернулася назад в Чехію на навчання, і ближче до її дня народження я придумувала, що їй подарувати і так далі, бо дуже це важливо було завжди складова, подарунки, якісь сюрпризи і подібне. Я замовила подарунок цей в інтернеті, цю частину екіпіровки, і домовилась так, щоб її надіслали їй саме 16 числа, щоб вона на день народження його відкрила, але я не знала, що вони будуть на зміні тоді. 15 числа ми востаннє з нею розмовляли, і вони в той день працювали на нулі, просто як піхота. Вона і побратим, вони мали виходити вдвох, і я спілкувалася в той день, що з ним, що з нею. І вона мені сказала, що це остання зміна, вона точно має піти, бо потім вони будуть сидіти на відновленні 3 місяці, вона не знає, що робити у Львові. Я, як зазвичай, попрощалася тим, що сказали один одній, що кохаємо одне одну. Ось. І я чекала її повідомлення 17 числа, як завжди. Тобто вона мала вийти на зв'язок там через добу, через 2. Ва ўкраіне памерла беларуская добраахвотніца Марыя Зайцева. Дзяўчына загінула ў баях каля Пакроўску, дзе служыла спачатку медыкам у складзе 2-го інтэрнацыянальнага легіёну, а пазней сталася снайперам, паведаміў на сваёй старонцы ў Фейсбуку камандзір легіону Руслан Мірошніченка. Це був Покровський напрямок. Найближчий населений пункт – це Воздвиженка. Він мені розповідав вже потім, що перша доба була плюс-мінус спокійна. А вже станом на 17, з 16 на 17, то там вже почалися більш активні штурми. Як її побратим мені сказав, що вона загинула в результаті оборони їхньої позиції через влучання з СПГ. Я дізналася, що вона загинула 17 числа ввечері, коли її побратим вийшов на зв'язок. Це було десь 10-11 година ночі. Він мені зателефонував, сказав про це. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть ці прапори як символи держави, яким вірно і до кінця служив побратим. Від імені Збройних сил України, від імені Другої інтернаціональної науки України оборони прийміть ці символи незалежної держави України і прапор вільної Білорусі. Вона для мене була прям цілим світом, в якому я жила. І тому, коли я дізналася, що вона загинула, то весь цей світ якось рухнув, і я навіть не змогла і заплакати, я б сказала, бо я просто перестала відчувати дуже велику частину емоцій, які відчувала до цього. Це не рожеві окуляри, це війна. Типу, ти маєш розуміти, що якщо людина воює, вона може загинути. Тим паче, якщо це піхота, якщо це нуль. Тобто це те, з чим ти повинен заздалегідь примиритися, якщо ти відпускаєш свою кохану людину.